Я в цьому будинку проживаю з 69-го року, коли вийшла замуж за свого чоловіка. Зразу було дві кімнати ось тут. Потім народилися діти. Робили все так, щоб усім хватало. У кожного була своя кімната. У 2011 році чоловік помер. Онкологія була. Я залишилася. А тепер зараз куди не йду, я йду понад цією хатою. Я згадую все. Все було в нас уже. Лютого я була в цьому будинку. Син був на роботі. Чую гул такий. Я стою, відкриваю штору і вікно. Танки їдуть. Я набираю внука. Внук живе по ту сторону. Андрій, якісь танки їдуть. Баб, що на танках написано? Буква В латинська. Тікай, то чеченці їдуть. Війна почалась. Яка війна? Що ти говориш? Війна. І все, і з тих пір почалося. Прилетіли нам такі подарунки від орків чи кацапів, як їх правильно назвати, навіть немає слів, як їх назвати. Там їх стояла САУ, і вона взірвалася. Це таке нам прилетіло в будинок, ще гусениця лежить, ну, її витягли, звісно, вона лежала у нас в сараї. Такі там були снаряди у нас, працівники ДСНС їх забрали. І вчора, ну прямо в будинку ще знайшли залишок касетної міни, не розірвано, і вона була зведена. Так що подарунки ще вже рика ще знаходимо. От останній раз я заходив до цього будинку 6 березня 22-го року. Зайшов, погодував хазяйство, господарство. І глянув так у вікно, машини стояли кацапські. Ну, передом на Бородянку розвернуті. Ну, закрив будинок, доходжу от сюди до зупинки. І їде 4 тигра, і на їх сидять, ну, бородати, я, мабуть, кадировці. І один кулеметом целиться в цю вулицю, а другий в цю. І я так став з пакетом. Зразу думав втікати, тоді думаю, розстріляють. Став, вони потихеньку проїхали. Я дійшов аж туди до ставка, і пішла колона з танками вже. Більше сюди я не повертався, бо не можна було перейти. Мені діти довго не казали. Один прекрасний день. Я день сижу і плачу. Плачу і все. Галина кричить, дочка. Мам, чого ти плачеш? Ну, плачу, я не знаю, чого я плачу. Її діти за горою жили в другому місті. На другий день приїжджають дочка її, і вона каже, мам, сядь. Кажу, що хати немає. Да, хата згоріла. Ну, і розказую обставини. Вже мене після того сліз не стало. Навіть привезли мене вже сюди, як ми приїхали. Я підійшла, наче до чужої хати. Thank you.
кажу, і не снилося, що так буде швидко все. Спасибі вам, спасибі цим людям, які допомагають.